Нафтогаз оприлюднив фіксований річний тариф. Ціна кубометра палива у державній компанії становитиме 7 гривень 96 копійок без вартості розподілу. Тариф діятиме з 1 травня до 30 квітня наступного року. Це дорожче, ніж під час опалювального сезону. Досі ціна складала 6,99 за куб. Нагадаю, клієнти можуть обрати будь-яку компанію та укласти з нею угоду на постачання газу.